все, Оля, говори еще. Ну, я к тебе почала снимать и замовкала сразу. Гуся, рассказывайся. Гу. Гу-гу. Знімає, така що вона нічого не говорить. Сьогодні кака, зігу. А на планшеті є відео. Угу. То давай знімаємо на відео. То я знімаю. Сьогодні кажи щось. Салюня. Скажи гу. Так, ладно, выключай.